Чорною перемів. Горичанці раз. Перше доступне коло знає. Верхотерлецький Микита. Хорто зараз Богдан Кінчевський, чорнин зараз буде знову. Готується крикливий Ігор Київ, Верхотерлецький Микита Дніпро. Також запрошується Мартинівка, Іван. Готується Аношин Юрій. Бахер Кирило. Заявний Толеварий, за керівником Слабу, Андрій Максим Кіїн, першим тихінар. Буду просити усіх, не будуть поїдити, двобої не будуть проводитися. Якщо повністю всі, хто тут знаходиться, справа від судді, ви постійно заважаєте роботу, постійно заважаєте. От я вас прошу всіх звільнити місце, повністю. Ну немає забави, ти не чуєш мене? Перемогу за душливим прийомом здобув Хохич Богдан. Повністю усі спортсмени, які знаходяться. Ні, глядачі спортсмени. Прошу, тільки глядачі можуть.